Днями відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації. Одним з питань, висунутих на розгляд комісії, було закріплення нерухомого майна на праві оперативного управління по вулиці Незалежності, 90А. Відповідно до попередньої сесії, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 4 припинила свою юридичну діяльність. З 1 вересня такого закладу у нас вже не існує. Тобто тепер виникла, звичайно, необхідність припинити право оперативного управління, яке ми свій час створили, на нерухоме майно на будівлю за загальноосвітньою школою номер 4. Тобто ми припиняємо це право оперативного управління. Водночас ми закріпляємо право оперативного управління за інклюзивно-ресурсним центром та передаємо інклюзивно-ресурсному центру цю будівлю та все майно, яке там знаходиться. Тобто на базі приміщення колишньої загальноосвітньої школи номер 4 будуть створені покращені умови для роботи Смілянського інклюзивно-ресурсного центру та його відвідувачів. Зараз він знаходиться за адресою Соборна 107. У них має тільки дві кімнати невеликі. Тепер це буде величезна будівля, де вони зможуть обладнати і кімнати для індивідуального навчання, тобто реабілітаційний центр для них там створити. Тобто будуть всі створені умови для дітей з особливими освітніми потребами.